Статут Федерації хокею України потребує кардинальних змін. Керівники регіональних підрозділів фактично призначаються на місця президентом федерації. Після чого вони цього ж президента й обирають на новий термін – замкнуте коло в закритий клуб. Сучасні реалії диктують новий стандарт – демократичний. Основна правова структура федерації повинна бути не у вигляді громадської організації, а у вигляді громадської спілки або ж союзу. Відрізняються вони тим, що перший тип містить в собі лише фізичних осіб, а другий – і юридичних. Тобто у складі федерації можуть бути не лише призначенці, але й представники професіональних клубів та інших профільних організацій. Ну, ситуація достатньо класична для спортивних федерацій. Ситуація сталася, що перейшла со времен Совєтського Союзу, і робота общественних організацій, в формі яких существують наші спортивні федерації, звісно, вона желає абсолютно лучшого. Федерація хокею України могла піти новим шляхом у 2018 році, коли приймалися зміни до статуту. Але з незрозумілих причин організація цього не зробила. Таким путем, несмотря на те, що в 2018 році були прийняті останні змінення в устав, вони вирішили все-таки таку форму, такий стандарт функціонування не приймати во внимание і оставили за собою повністю структуру, яка построена на членстві фізичних лиц, і основною проблемою, яка зараз виникла, це, опять-таки, те, що впливає на роботу, на обрання руководящих органів, на роботу органів федерації лиц, які не мають відношення, по більшому рахунку, до хокею і спорту. Генеральний конгрес ФХУ, де оберуть нового президента, запланований на 18 грудня. А 17 числа відбудеться круглий стіл за участі федерації та професіональних клубів, ініційований міністром молоді та спорту Вадимом Гуцайтом.